В ефірі ЮА «Буковина новини», у студії з вами Максим Калінчук. На Буковині є 5 сімейних лікарів ФОПів. Вони уклали договори із Національною службою здоров'я та напряму отримують кошти за надані послуги. Розповідаємо, як працює приватний сімейний лікар Юрій Сотничук у Чернівцях. При переломі порушується структура. І відповідно, доки воно цей мозоль тут не зробиться, на погоду реагування буде. Юрій Сотничук 6 років працював у державних лікарнях Житомирщини. Переїхавши до Чернівців, зареєструвався як приватний підприємець. У жовтні уклав договір з Національною службою здоров'я. Реформа просто надала ту можливість, коли нас, як лікар поліклініки, так і приватно практикуючий лікар, він може працювати, він може має ті самі умови роботи, ті самі дозволи, може видавати всі ті довідки, справки, лікування, як і робиться і лікар поліклініки. Я сам собі керую. Я призначаю пацієнта тоді, коли йому зручно і коли мені зручно, не тоді, коли мені про це каже головний лікар. Аби отримати ліцензію, обладнав кабінет на понад 100 тисяч гривень, каже Юрій Сотничук. За місяць з ним підписали декларацію 50 чернівчан. Сімейний лікар каже, приватні заклади цілком можуть конкурувати із поліклініками. Великі черги, постійно потрібно чекати, і часто лікарі не встигають обслуговувати, або вже у них немає настроїв, тому що багато народу. Набагато зручніше. В першу чергу тут комфортніше, немає черг. В приватній медицині завжди краще відношення до свого пацієнта. Конкуренція була завжди. Зараз вона просто виходить на інший рівень. Зараз, якщо раніше головним був лікар, от, зараз, я не скажу, що головний пацієнт, але лікарю потрібно вже от, трошки інакше і розмовляти з пацієнтом, поводитися з пацієнтом. Якщо пацієнт бачить, що йому не подобається, то лікар може піти до іншого. Юрій Сотничук каже, його пацієнти можуть отримати понад 40 послуг безкоштовно. Їхню вартість компенсовує Національна служба здоров'я. Матеріали для забору аналізів чи проведення маніпуляцій також безкоштовні. Заробітну плату сімейний лікар отримує напряму від НСЗУ за кожного пацієнта. У Чернівецькій області є 5 сімейних лікарів ФОПів. Вікторія Танасійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Громадська організація «Правозахисне бюро «Ми є» позивається до суду щодо звернення облради до президента Верховної Ради та Кабміну про захист інституту сім'ї. Київський окружний адмінсуд звернувся до секретаріату Уповноваженого з прав людини, аби звернення проаналізували на основі Конституції України, Конвенції про захист прав і свобод людини і практик Європейського суду з прав людини. Уповноважений з прав людини виявив у зверненні підбурювання до дискримінації. Згідно з висновком, звернення облради спрямоване на обмеження прав і свобод людей за ознакою сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. У травні 2018 року Чернівецька обласна рада звернулася до президента Верховної Ради та Кабміну щодо захисту інституту сім'ї в Україні. У зверненні йшлося про те, що немає визначеної державної стратегії розвитку та підтримки сім'ї, яка повинна базуватися на традиційних християнських цінностях. Сім'я трактувалася як союз чоловіка та жінки, які народжують і виховують дітей. У Чернівцях працювала мобільна лабораторія, де безкоштовно обстежували на ВІЛ СНІД. Результати тесту були готові за 7 хвилин. За даними Міністерства охорони здоров'я України, щороку 20 тисяч українців інфікуються ВІЛ СНІДом, а кожна друга людина, інфікована ВІЛ, не знає про свій статус. Акцію організував Чернівецький обласний центр з профілактики та боротьби зі СНІДом. Її проводять щороку до Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом, який відзначають 1 грудня. Тестування анонімне. Важливо не обстежуватися кожного року і своєчасно, а важливо не мати ризикованої ситуації. Тому що якщо людина не має ризикованої ситуації, а саме у неї статеві контакти захищені, вона не має ризику з кров'ю, вона не є споживачем ін'єкційних наркотиків, відповідно, потреби в обстеженні стосовно ВІЛ кожного року немає. Лікарі центру розповідали, як передається ВІЛ та коментували результати експрес-тесту. Чернівчанин Вадим Шнайдер обстежився вперше. Я як медик можу сказати, що хочу надати якийсь приклад іншим людям. А так як сьогодні ця акція відбувається в центрі міста, повністю безкоштовна, тобто кожна людина може прийти, перевіритись і дізнатися свій результат там, чи все добре, чи є якісь проблеми і надалі треба йти перевіряти.
лікуватись. Наша робота направлена на прихильність пацієнтів, яким вже діагностовано ВІЛ-інфекцію, до лікування. Чому? Тому що саме лікування може повернути їхній рівень імунного статусу. Тобто людина, яка є прихильною до лікування, яка вчасно отримує ліки, вона нічим не відрізняється від іншої неінфікованої людини. За словами Вероніки Остапчук, офіційно в області є приблизно 1000 ВІЛ-інфікованих людей. Лікування отримує половина з них. У Чернівцях показали виставу про гендерне насильство «Шрами». Її створили на основі 50 історій українських жінок, які зазнавали фізичного, психологічного чи економічного насильства. «Шрами» є спільним проєктом ООН «Жінки в Україні» та «Дикого театру». За словами засновниці театру Ярослави Кравченко, жінки надсилали свої історії анонімно. Виставу готували впродовж 2 місяців. Історії абсолютно реальних людей. Ми запитали у людей, просто провели опитування, чи є у вас шрами, чи можете ви розповісти їх історії. І нам прийшли історії з усіх куточків України, від жінок різного віку. Ми отримали понад 50 історій, які потім драматургиня опрацювала і створила з них виставу. Найголовніше, що ми хочемо сказати всім, хто подивиться цю виставу, що справжні почуття і любов не має залишати шрамів. Тобто, якщо відбувається щось таке у твоєму житті, треба подивитися, чи дійсно ти знаходишся в нормальних стосунках, чи, можливо, це потрібно припинити. Коли ми читали вперше, я не могла стримати сліз, я плакала, і ми саме тому, може, і намагалися робити це якось в такій ігровій формі, щоб якось, може, полегшити сприйняття, тому що дуже важкий матеріал, в плані психологічно, що це такі страшні історії. Батько сидів на кухні, і коли я вийшла, він раптово почав на мене кричати. Надо замотати, все, вона заживе, так, звісно, нормально. Ти ж молодець у нас, правильно, ага. Це діяти, робити такі вистави, робити різні проекти, долучати громадськість, молодь і над цим боротися. Я в захваті взагалі від гри, від такої щирості, від такої правдивості того показаного. Я десь і сміялася, і плакала, і обурювалася. Ці шрами на моїх колінах симетричні, бачите, наче там очі. Але вони заплющені, наче хтось живе в мені ще. На цьому випуск завершено. До зустрічі о 19-й годині.